Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сундопу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Друге у поточному календарному році планове засідання вченої ради Сундопу імені Макаренка відбулось минулого понеділка. Головуючий ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, почав його, вручивши багаторічному керівнику кафедри теорії та методики фізичної культури, професору, заслуженому працівнику фізичної культури і спорту України Тетяні Лозі, бібліографічний показчик, який до її ювілейного дня народження підготували працівники університетської бібліотеки. У ньому віхи біографії і унікальні світлини. Увесь науковий доробок Тетяни Олександрівни за її понад 40-річну педагогічну роботу в університеті, включаючи наукові статті, монографії, рецензії, роботи її дисертантів тощо. Не помилюся, сказавши, що на досягнутому визнаний авторитет спортивної педагогіки не зупиниться. Члени вченої ради одностайно проголосували за присвоєння вченого звання доцент старшому викладачу кафедри математики фізико-математичного факультету, кандидату фізико-математичних наук Юрію Хворостіні, який має для цього усі необхідні підстави – стаж, кількість наукових публікацій, відповідний рівень володіння англійською, стажування за кордоном тощо. Про стан та шляхи вдосконалення виховної роботи в університеті доповідав проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шийко, відзначивши, що основна мета виховної діяльності в університеті – максимальне залучення студентів до цілеспрямовано організованої діяльності, що сприяє реалізації їхнього інтелектуального, морального, творчого та фізичного потенціалу, формуванню комплексно розвиненої і гармонійної особистості. Віталій Ілліч зупинився, зокрема, на різних аспектах національно-патріотичного виховання студентів, культурно-мистецькій діяльності, соціально-гуманітарній роботі, соціальній роботі з пільговими категоріями студентів, роботі психологічної служби. У своїх виступах з цього ж питання порядку денного Віталія Ілліча доповнили фахівець відділу соціальної та культурно-масової роботи, дипломований історик Ярослав Ільченко і практичний психолог Вікторія Руденко. Про стан дотримання академічної доброчесності професорсько-викладацьким складом і здобувачами вищої освіти в університеті доповідала перший проректор, кандидат наук з державного управління професор Любов Пшенична. Поглянула на проблему крізь призму закону про вищу освіту. Звернула увагу як на найбільш поширені прояви академічної недоброчесності, так і наслідки цього ганебного явища – не присвоєння, а у окремих випадках і позбавлення вчених ступенів і наукових звань. Перелічила низку заходів, вжитих у закладі вищої освіти у контексті дотримання академічної доброчесності. Члени вченої ради затвердили тематичні плани науково-дослідної роботи університету, кілька положень, перелік наукових праць викладачів, рекомендованих до друку з грифом «Сумдепу» імені Макаренка, розглянули кілька питань у Різному і на цьому завершили своє лютневе засідання. Наступне відбудеться останнього понеділка березня. «25 лютого свій 70-річний ювілей відзначив один з найавторитетніших педагогів Сумдепу імені Макаренка, професор, колишній ректор університету та заслужений працівник фізичної культури і спорту України Анатолій Кудренко. Свої фахові знання він здобував у Тернополі, а все педагогічне життя пов'язане з Сумським педагогічним університетом. Анатолій Кудренко став першим офіційним деканом створеного у 1980-му факультету фізичної культури. Сформувавши колектив викладачів, значна частина яких успішно працює в Сумському інфізкульті і донині. Кандидат педагогічних наук, професор, керівник наукової школи, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, він з 1994-го 15 років працював проректором, а у 2009 році очолив Сумдепу імені Макаренка. Автор майже сотні наукових робіт, посібників і підручників, кількох книг з історії спорту Сумщини. Свого часу Кудренко очолював обласний осередок студентської спортивної спілки України. Був головою обласного відділення і входив до складу виконкому Олімпійської академії України. Анатолій Іванович нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, галузевою нагородою МОН України, знаком за наукові та освітні досягнення, знаком за видатні заслуги перед колективом університету, має почесну відзнаку Сумської міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня. А найдорожче – вдячність тих, хто продовжує його справу, численних учнів і послідовників,
які щиро зичуть йому міцного здоров'я і творчого натхнення. Договір про співпрацю уклали минулого четверга СумДепу імені Макаренка і Управління Державної служби якості освіти в Сумській області. Зустріч начальника управління Державної служби якості освіти в Сумській області Алеря Бухи і завідувача сектором роботи з експертами Світлани Ніколаєнко, з ректором університету професором Юрієм Ляним, першим проректором професором Любов'ю Пшеничною і начальником відділу працевлаштування професійно-технічної освіти і додаткових платних послуг Володимиром Жаводьором тривала близько півгодини. Переконувати керівників педагогічного університету в необхідності поєднання зусиль на шляху підвищення якості освіти і педагогічної, зокрема, потреби не було. Адже Любов Пшенична і Володимир Живодьор свого часу очолювали обласне управління освіти і науки, і не гірше за ректора знають, що якість освіти цінується на сучасному ринку педагогічних послуг дуже і дуже високо. Тож управління Державної служби якості освіти в Сумській області і педагогічний університет співпрацюватимуть в організації та проведенні спільних освітніх заходів. Університетські викладачі залучатимуться до реалізації різноманітних проєктів з питань забезпечення якості освіти. Сторони шукатимуть, розроблятимуть, систематизуватимуть і аналізуватимуть рішення та технології, у яких вони мають спільний інтерес. Особливо це стосується дотримання норм і правил академічної доброчесності, як для вчителів, так і для здобувачів повної середньої освіти. Адже резонансних і показових прикладів покарання за плагіат на рівні докторських вчених ступенів вже вистачає. Крім того, управління і університет будуть реалізовувати спільну інформаційну політику та здійснювати інші види співпраці в межах компетенції сторін. Договір вже набув чинності і діятиме рік до березня 2021-го. З огляду на важливість комплексної взаємодії та прагнення встановлення відносин ділового партнерства на паритетних засадах, цей документ, я впевнений, буде пролонгований і не раз. Сьогоднішня подія є знаковою для Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, тому що спільна співпраця із Державною інспекцією, службою якості освіти в Сумській області – це робота, яка буде залучати наших викладачів, які стали експертами безпосередньо Державної служби, у перевірці і в аудиті закладів освіти, як дошкільної, загальної, середньої, позашкільної, професійно-технічної та вищої передфахової освіти щодо ведення освітньої діяльності. На сьогоднішній день найголовнішим показником роботи будь-якого закладу освіти – це якість. А якість – це і управлінська діяльність, це і склад педагогічних працівників, це безпосередньо навчально-матеріальна база, за допомогою якої здійснюється освітній процес. Це, звичайно, і вихованість учнів, їх патріотизм, налаштованість на громадянську позицію. Це ті питання, які на сьогоднішній день актуальні. Особливо на сьогоднішній день актуальні питання і академічної доброчесності. Тобто відношення і учня, і викладача до тих надбань, які вже є. Це і боротьба зі списуванням, це і ті критерії, які будуть виставлені щодо наслідків за порушення доброчесності. Ну, а ще мені дуже хочеться побажати, щоб кожен із нас, і той, хто буде проводити аудит, і той, хто буде перевірятися, звичайно, мав високий показник своєї роботи. Доброзичливість, відкритість і, звичайно, рівень відповідальності за ту роботу, яку виконуєш. Поточний тиждень був вельми плідним на успіхи випускників студентів педагогічного університету на спортивних аренах. Випускниця Інституту фізкультури, олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті Валентина Семеренко у білоруських Раубічах стала чемпіонкою Європи з біатлону у класичній змішаній естафеті. Крім сумчанки, за українську команду бігли Юлія Джима, Артем Прима і Дмитро Підручний. Чемпіони використали 9 додаткових набоїв, випередивши росіян на 32 і норвежців на 34 секунди. Крім того, Валентина Семеренко 3 секунд не добігла до бронзи у суперспринті, яка дісталася француженці Хлоє Шевальє.
4 нагороди здобули наші випускники на чемпіонаті Європи з греплінгу, розділу неолімпійського панкратіону, який відбувся у Римі. Срібними призерами у окремих вагових категоріях стали Світлана Скрипник, Денис Неконець, Дмитро Баранов, бронзова медаль виборов Дмитро Неткачов. Футзальна команда Суми Хімпром СДПУ завершила груповий етап першості України серед команд другої ліги. На виїзді підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка у рамках шостого туру в групі 6 зустрічалися зі столичною Юрінновацією і святкували перемогу 4-2. Тож до плей-офф педагоги під прапором Суми Хімпрома вийшли з 15 очками з 18 можливих і тепер чекають на жеребкування пар учасників наступної стадії першості України. Отже, черговий випуск програми «Сундопу онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!